Час біжить невпинно, а так хочеться бути завжди здоровою та молодою. Для цього існує перевірений роками Моріамін Форте. З віком клітини старіють. Амінокислоти та вітаміни Моріаміну оновлюють їх, подовжують клітинам життя. Час зупиняється для мене. Моє здоров'я та молодість залишаються майже незмінними. Моріамін Форте зупиняє час, дарує здоров'я та молодість.